Ми вітаємо усім глядачам першого антикорупційного. Ви дивиться програму «Це важливо», замоведуча Оксана Щирба. На сході України ось уже 2 роки триває так звана гібридна війна з Росією. В анексованому Росією Криму регулярно порушуються права людини. Українська влада кваліфікує дії Росії як збройну агресію проти України. Міжнародна реакція на російську збройну агресію. Чи може світ врятувати Україну? Так звучить тема сьогоднішньої програми. Будемо її обговорювати разом з нашим гостем. Я рада вам його представити. Це Вадим Хабібулін, голова Київської обласної колегії адвокатів. Вітаю вас, пане Вадиме, в нашій студії. Ну от сьогодні багато експертів говорять, що саме на рішення суду вплинула позиція президента, тому що нагадаю, що під час самого засідання ні Генеральна прокуратура України, ні Міністерство закордонних справ України не мали нічого проти в задоволенні цього позову. А ось інші органи державної влади і представник адміністрації президента все ж таки заперечували. Чому президент України не зацікавлений в тому, щоб український суд визнав факт російської військової агресії проти України? Я можу сказати... Юридично, тому що раніше говорилося, що не потрібно визнавати це юридично, тому що зрозуміло, що факт російської агресії – це загальновідомий факт. Я зрозумію. Я вам скажу свою позицію, і вона давня. Президента України можна критикувати за все, що завгодно. За все. Навіть я не можу уявити, за що не можна його критикувати. Але я єдине скажу, у питаннях домовленості щодо миру ми маємо президента підтримувати незалежно ні від чого. Незалежно від жодних корупційних скандалів, чи політичних, чи якихось недовірливих. Є одне питання, де маємо підтримувати президента всіма можливими шляхами. Це мир. Хто зараз робить все можливе, щоб цьому заважати? Ті, хто вони хочуть заважати цьому миру, тому що вони щось отримують в Україні, да, завдяки війні. І саме страшне і смішне – це, як правило, ті, хто не хоче їхати воювати і витрачати своє здоров'я чи здоров'я і життя своїх близьких і рідних. Тому, що б не зробив зараз президент в напрямку в цьому, звичайно, ми перебільшуємо про саме це рішення Шевченківського суду. Це 100% перебільшення, створено для піару. В інших питаннях, все, що пов'язано з досягненням миру, ми маємо підтримати президента, робити все можливе, щоб він все ж таки домовився, а потім будемо розбиратись з його питаннями, які є у народу до нього. Дякую вам за вашу думку і за приємну бесіду. Нагадаю, що у нас в гостях був Вадим Хабібулін, голова Київської обласної колегії адвокатів. Мене звати Оксана Щирба. Ви дивилися програму «Це важливо». До зустрічі.